17:30, день пройшов спокійно. Ми сьогодні працювали цілий день з територіальною обороною, з військовими. Проводили ряд зустрічей, ряд нарад, визначили критичні точки. Завтра ми ще будемо будувати декілька блокпостів, готуємося і до руху танків, готуємо протитанкові їжі на російській мові, готуємо матеріали, укріпляємо блокпости. Сьогодні був вишкіл територіальної оборони. В принципі, робота йде планово. Хотів би спростувати деяку інформацію, яка вже поширена там в Фейсбук, переписка, про те, що Ананко сказав, що ввечері будуть летіти літаки, ракети з Кропивницького, всім ховатися у підвали. Люди добрі, поки ми не скажемо в Фейсбук, на моїй офіційній сторінці або в Телеграм-каналі, будь ласка, не поширюйте ніяку фейкову інформацію. Не можу я сказати і не знати, що, звідки і коли прилетить. Як тільки буде лунати сирена, звичайно, всім в укриття, звичайно, триматися, звичайно, перебувати в укриттях, поки не повідомлено через засоби масової інформації. Ніяких інформацій про те, що з Кропивницького чи з іншого міста будуть літати цілий вечір ракети, така інформація це є недостовірна. Крім того, хотів би попередити містян, що завтра з 8 години до 16 години будуть проведені навчання. Будуть проведені навчання, тому ми можемо чути постріли гармат, артилерії. Не буду казати, в якому місці будуть проводитись навчання, але якщо ви будете чути постріли, то знайте, що це проходить навчання. Не лякайтесь, попередьте дітей, рідних, близьких і сусідів. Звичайно, задають питання, а чому ж проводити навчання, коли йде війна? Сьогодні ми призиваємо до Збройних сил України багато резервістів, багато військовослужбовців, які зброю останній раз тримали, хтось 5, хтось 10, хтось 15 років тому назад. Тому треба людям цю практику поновити, тому завтра буде проходити навчання, тому якщо будуть постріли, не лякайтесь, будь ласка. Спокійної нам ночі. Сподіваюся, що не буде повітряної тривоги, а якщо буде, то давайте будемо готові знову ж таки чути сирени, слухати один одного, чути радіостанції, слідкувати за інтернетом і перебувати в укриттях. Комендантська година у нас з 20.00 до 6 ранку. Пересування на автомобілях і піше пересування по місту заборонено. Вчора формуваннями територіальної оборони було затримано ряд людей. Ну, зрозумійте, що ми просто втрачаємо час, коли затримуємо людей, втрачаємо час на перевірки. Дуже багато поліція виїжджала, дуже багато служба безпеки виїжджала. Давайте економити один одного час і не перебувати на вулиці після чи під час комендантської години. Всі будуть машини перевірятися без винятку і на блокпостах, і поліцейськими. Якщо без перепустки буде автомобіль, це буде втрата часу і, можливо, якісь адмінстягнення. Тому, будь ласка, дотримуйтесь комендантської години. І нагадую про світломаскування. Тільки стемніло, вимикаємо світло або зашторюємо в квартирах штори плотною тканиною. Світло, вуличне освітлення не буде сьогодні горіти. І сьогодні ми вимкнули навіть світлофори в місті для того, щоб не горіли світлофори. Слава Україні! Миру нам, добра і спокою!